Я дуже розчарований, тому що міністр повинен, ми очікували, що він скаже, що він розбереться. Фамілії не назвав і все переклав, всю вину за це проклав на опозицію. Ми не очікували такі відповіді від міністра внутрішніх справ. І звинувачити опозицію, щоб то за кортежем опозиції їхав цей бронєвік, це, ну, м'яко кажучи, брехня. І ми очікували цього, і після цього нам не залишається нічого, як вимагати відставки міністра внутрішніх справ.